Автомобільна дорога національного значення Мукачево-Рогатин в межах Хустського району від шлагбауму неподалік Великої Копані до шлагбауму на переїзді Хуста, так звана Рокосівська траса, перетворюється на очах. Відновлюють її за кошти дорожнього експерименту. Як ви знаєте, із початку року Закарпаття було включено до митного експерименту. Закарпаття є однією з чотирьох областей, які фінансуються за рахунок надпланових надходжень по митниці. Я хочу уточнити, це поточний середній ремонт. От автомобілі дороги Мукачево-Львів на цьому відрізку 54-й і перед Хустом 61-й кілометр, 7,3 кілометри. Значить, на теперішній час зроблено регенерацію повністю на цьому відрізку. І ще не завершили вирівнюючий шар з крупнозернистого асфальтобетону. Якщо у краї таки вдалося частково вирішити питання нестачі асфальту через будівництво асфальтобетонних заводів, як у Рокосові, то от із іншими матеріалами, а точніше з їхньою доставкою, наразі затримка. Відтак, по приїзді нашої знімальної групи техніка стояла, а дорожники в очікуванні, аби продовжити розпочати. Ми у поточному році відкрили потужний, новий, сучасний асфальтно-бетонний завод, який продукує до 200 тонн асфальту на годину. Проблема з подачею кам'яних матеріалів, проблема, ведеться робота з кар'єрами, і проблема з залізничними вагонами. Мабуть, їх недостатньо, чи є інші проблеми, якісь там залізниці, чи... Ремонт автомобільного шляху H09 повинен тривати впродовж 2 років. Однак дорожники вже прогнозують, що він затримається у часі. Причина – несвоєчасне фінансування і проблема доставки матеріалів. Протягнення цієї дороги по Закарпатській області 207 кілометрів. Це від Мукачева до Яблунецького перевалу. Вже цього року в нижньому шарі, зрівнюючи шарі по Рахівському району, фірма виконала 32,4 кілометри. Ну і тут на завершенні ще 7 кілометрів. Плануємо продовжувати далі. Ну а вже як буде погодні умови. Коли запрацює техніка і продовжаться саме роботи по встеленню дороги вирівнюючим шаром асфальтобетоном, наразі питання.